Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Про політику, про війну, про останні обстріли говоримо з Максимом Козицьким, головою Львівської обласної військової адміністрації. Максиме, доброго дня, вітаю вас. Привіт. Минулого тижня мали такі доволі сумні історії, мали рекордну кількість обстрілів Львівщини за весь час після повномасштабного вторгнення. Давайте насамперед, чи вдалося відновити інфраструктуру, чи це вже в минулому все? Ну, справді, якщо брати минулий тиждень, то набула найбільш масована атака саме по об'єктах критичної інфраструктури, так? Цивільної інфраструктури, тому що були вражені підстанції «Укренерго», від яких далі живляться розподільчі підстанції «Обленерго», якими далі подається світло в кожний будинок. Мали катастрофічну ситуацію, більше 1040 населених пунктів опинилися без електрики, більше 1,5 мільйона людей без світла і майже 1,5 мільйона людей залишилось без централізованого водопостачання. То саме ви бачили з мобільним зв'язком, 80% мереж мобільного зв'язку впали. Насправді, за 24 години по тимчасовій схемі нам вдалося завести електрику 80% абонентів. На даний момент і надалі ми маємо величезні проблеми з електропостачанням. Ми обмежуємо промислових споживачів в потужностях. Промисловість не може зараз працювати на повну силу. З іншої сторони, ми маємо досі перебої з постачанням в окремих населених пунктах. Маємо частково проблему з постачанням води в найвищі поверхи будинків, тому що потужності не вистачає. І особлива проблема у нас з години пік. Тому що споживання різко зростає, відповідно, потужності не вистачає. Чи вдалося полагодити, точно не вдалося, і це 6-8 місяців для того, щоб була можливість відновити ті підстанції «Укренерго». Але з іншої сторони, ми в об'єктах підстанцій по тимчасовій схемі наладили постачання. Це критично для нас і критично для мережі. Ми чітко розуміємо, що в разі настання холодів і збільшення споживання електроенергії, ми, напевно, будемо змушені перейти до віялових відключень. Зараз нам вдається цього уникати. Наскільки довго буде вдаватися, залежить від можливості мережі, з іншої сторони, від свідомості людей. Якщо вони справді, ми всі разом зрозуміємо, що для того, щоб залишитися світло, нам треба економити і менше використовувати, то, звичайно, ми війдемо в зиму нормально. Але ми готуємося до того, що, можливо, нам прийдеться робити і вілові відключення, і ще менше зменшувати споживання промисловості. До скорочення споживання електроенергії закликав і президент Володимир Зеленський. Він навіть навів цифри, що, умовно кажучи, народ відреагував, дослухався до слів влади, і Чернігівська область, якщо не помиляюсь, на 20% скоротила споживання електроенергії, Київщина лише 7%. Як у Львівській області було? Чи народ відреагував на ці заклики? Нам вдалося зараз зменшити споживання в межах 10%. Ми прагнемо більшого. Ви також казали, що великі підприємства мають обмежену постачання електроенергії, а чи це впливає на їхнє виробництво? Критично впливає. Ми, з своєї сторони, намагаємося їх розвести, наприклад, в різні зміни роботи. Так, наприклад, є заводи, у нас підприємства, які будуть працювати вночі, в третю зміну, є підприємства, які будуть працювати в другу зміну. Є критичні підприємства, які нас забезпечують, наприклад, хліб, вони будуть працювати постійно. Так? Тому ми, з своєї сторони, робимо графіки, по яким подаємо електроенергію зараз промисловості, і відповідно до об'єктів, які знаходяться в різних групах критичності для нас. Щоб підсумувати цю тему, скільки ми мали ударів, скільки ми пережили, і що до нас прилетіло, якщо це можна взагалі говорити? В понеділок 15 об'єктів, з них 8 було збито, вівторок 4, з них 1 був збитий, і наступний день знов з 6-4 було збитих. Була історія про це, що потенційно ці удари були давним-давно сплановані, і їх мали би нанести, умовно кажучи, взимку, коли буде холод у нас. Чи це правдиво, чи ні? Просто пришвидшили падіння Кримського мосту. Це одна з теорій, що, напевно, можлива така реакція ворога на наші успіхи, не тільки по Кримському мосту, але й на фронті, так? У нас
Справді величезне дякую Збройним силам України за ті успіхи, які ми показуємо. Ми справді просуваємося, так, і визволяємо нашу територію. Це могло, звичайно, спровокувати певні дії противника. З іншої сторони, ми маємо розуміти, що це могла бути і репетиція. Основний удар може бути нанесений тоді, коли в нас буде включено теплопостачання, коли температура буде не мінусова, для того, щоб нанести ще більший урон нам. І саме не нам, а цивільному населенню. Ми чітко маємо розуміти, що ворог хоче посіяти паніку. Ну, це тероризм, звичайно. Так, у нас задача посіяти паніку. Та, ну, це справді терористи. Тому, звичайно, з настанням холодів можливі повторні масовані атаки. Як тільки ми запустимо ТЕЦ, можливо, знову прийдеться. Ми розуміємо, що можливий наступний удар масовий. Ви сказали про потенційні віялові, так, відключена електроенергія. Чи область ще якось готується до цих потенційних ударів, до цього терору? Якщо так, то як? Ми перед собою поставили завдання зробити чим більше стаціонарних і мобільних пунктів обігріву. На даний момент більше 140 стаціонарних пунктів обігріву нами визначені. Вони по різних точках області? Так, правда? Звичайно, по різних точках області для того, щоб в разі виведення з мережі, виведення з ладу мережі, чи то електричність, чи то опалення, чи то води, люди могли отримати там гарячу їжу, переночувати, могли отримати там послуги зі зв'язку. Це основні потреби, які ми там хочемо забезпечити. Крім того, ми говоримо зараз з USAID-ом про надання близько 40 мобільних пунктів обігріву, це великі тантовані палатки, аналогічно з джерелами теплопостачання і, можливо, поставкою туди станції зв'язку і великими УПСами для того, щоб можна було з тим самим людям зайти, навіть зарядити телефон, так? І разом з Державною службою надзвичайних ситуацій готові до розгортання пунктів обігріву Державної служби надзвичайних ситуацій, як це було вже в кінці лютого, на початку березня цього року, коли близько 80 пунктів разом з ДСНС нам вдалося розгорнути додатково. Чи нам у цьому допоможуть наші західні партнери, чи вони будуть надавати нам певну гуманітарну допомогу для цього? Постійно спілкуємося з великою кількістю гостей, які до нас приїжджають. Кожному з них говоримо наші потреби, відсилаємо листи. Деякі швидше йдуть на зустріч, деякі повільніше, але кожен з них розуміє, що якщо не допомагати зараз Україні, то наступними можуть бути вони. І ми справді тримаємо цей фронт цінностей, цінностний фронт з ворогом. Ми воюємо і за них. Тому близько зараз 30 благодійних гуманітарних організацій задіяні в надання допомоги населенню, внутрішньо переміщеним особам на території області на постійній основі. Вони справді працюють і допомагають. В тому числі щодо дизель-генераторів, допомога з, так само з побутовою технікою в тих приміщеннях, де ми ремонтуємо внутрішньо переміщених осіб, і з грошовою допомогою. Кількість гуманітарної допомоги від початку повномасштабного вторгнення зменшилась чи ні? Суттєво, разів 10 потік гуманітарної допомоги зменшився. Хто зараз наші найбільші, умовно кажучи, друзі, так? Хто найбільше надає допомоги? Литва, Латвія, Польща, Сполучені Штати Америки, Чеська Республіка. Це, напевно, основні, з ким ми бачимо, з ким ми маємо контакт, і хто найбільше працює по Львівській області. А також Карітаси. Відреагували на ці обстріли, цей тероризм Захід, одразу сказали про посилення української протиповітряної оборони, що нам будуть надавати різні системи, це ЗРК і не лише. Чи є відомість, що отримує Львівщина? Чи поки що такі речі не можна просто говорити? Якщо ні, ну то... Президент і уряд завжди говорять іноземним про те, що основне завдання – це закрити великі міста, для того, щоб зберегти людей в державі, так? І дати їм можливість отримувати послуги, якісні послуги. Тому, як на мене, Львів один з найбільших міст в Україні, тому так само і для Львова будуть надані сучасні ПЗРК. Тобто ми будемо мати в будь-якому разі так, посилення протиповітряної оборони. Гаразд, давайте перейдемо до іншої теми. Це є переселенці. Скільки зараз в області перебуває переселенців? Якщо брати пік, це був травень, близько 630 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Зараз цифра динамічна. Якщо брати офіційно зареєстрованих, то це ті люди, які потребують допомоги, перш за все грошової, які зареєструвалися в системі соціального захисту. Це 250 тисяч людей, з них 75 тисяч діти. Якщо брати загальну кількість людей, яка перебуває на території області, яка не обов'язково користується соціальними послугами, так, а можуть самі себе забезпечити, це від 400 до 450 тисяч. А є динаміка, що зараз, скажімо, люди, які сюди приїхали, від'їжджають, натомість приїжджають люди з Львівської області, які її залишили від початку? Ну, динаміка була тоді, коли ми відсунули ворога від Києва. Так, кількість людей повернулася таки в Київську область. Мали певне повернення людей в Харківську область, але ситуація динамічна. Якщо брати потяги, у нас існує два евакуаційних потяги, які Покровськ, Дніпро, Львів і Харків-Львів. Кожного дня до нас прибувають люди, але на даний момент є зменшення кількості людей, які приїжджають щодня. Коли це було близько 1,5 тисячі, то зараз 200-250 людей в день. Але, на жаль, якщо брати контингент, який приїжджає, то ми зараз спостерігаємо людей, які справді не можуть собі допомогти. Це важкі категорії населення, найбільш вразливі категорії населення. Це старші люди, це геріатричні пансіонати, це психоневрологічні пацієнти, це дитячі будинки, це незахищені верстви населення, яким крайні необхідно спеціалізована медична, психологічна, психоемоційна допомога і догляд. Це основна проблематика. Як область працює з переміщеними особами внутрішньо? Ми маємо на даний момент центр, який займається на арені Львів, куди можна звернутися, і ми надаємо інформацію про вільні місця, які знаходяться в області. В кожному районі створені координаційні центри, які надають психоемоційну, юридичну допомогу, де люди можуть звертатися на надання теплих речей. Крім того, працюємо з працевлаштуванням таких людей, займаємося ремонтами гуртожитків, які використовуємо під розміщення внутрішньо переміщених осіб. Це, напевно, основні напрямки. Яку роботу переважно пропонують переселенцям і яка оплата на ринку зараз? Якщо брати кількість людей, які звернулися за отриманням роботи, це близько 4 тисяч звернулися в центри зайнятості, з них близько 1000 працевлаштовані. Це різні робітничі професії в основному. Середня зарплата близько 10 тисяч гривень. Але це ми маємо розуміти, це тільки влаштовані через центри зайнятості. Крім того, люди звертаються самозверненням, знаходять роботу самі, відповідно, на ринку праці. Гаразд, ми поговорили про обстріли, ми поговорили про переселенців. А скажіть, будь ласка, які ще є, скажімо, топ-3, так? Найбільші проблеми, які зараз має область, яка ними займається попри війну? На даний момент енерготеплопостачання – проблема номер один. Проблема номер два – розміщення внутрішньопереміщених осіб. Третя проблема – це виробництво і створення нових робочих місць. На жаль, навіть з тим, що ми непогано займаємося зараз релокацією бізнесу, ми бачимо незначний спад виробництва і промисловості. І нам не вдається ніяк вийти на певний рівень забезпечення людей, так, в зв'язку з інфляцією, падінням курсу гривні. От на моє бажання, щоб люди отримали достойну зарплату і могли добре жити в цій державі. Ну, от ця проблема дуже важка. Попри те, що війна є в області, якісь інвестиційні проблеми, інвестиційні проекти, чи заходять інвестори? Якщо брати інвестиції, то якщо брати релокований бізнес, більше 200 підприємств зрелоковані на території області і почнуть працювати. Це дало можливість створити близько 5 тисяч робочих місць. Я прошу, а звідки переважно ці підприємства? Схід України, весь схід України, який візьмете, то весь попаде в перелік. Але з іншої сторони, на даний момент немає, добре працює програма 579 уряду України з можливістю кредитування, але це незначні суми, які допомагають і
і дають можливість вижити і розвиватися малим і середнім підприємствам. Якщо говорити про великі інвестиційні проекти, кілька є, але це все внутрішній український капітал. Без залучення іноземних інституцій, таких як EBRD, AIB, IFU, які би мали бути маркерами на ринку, як тільки вони будуть заходити, вони будуть за собою тягнути і менших інвестиційних гравців, відповідно, іноземний капітал. Зараз основні інвестори, які інвестують, це українці. Ну, ці прогнози, це, звичайно, завжди дуже небезпечна річ, а коли вони будуть заходити все-таки? Я думаю, тільки буде врегульований ринок страхування на час війни. Як тільки оце питання буде врегульовано, в який спосіб іноземний капітал або великі кредитні установи зможуть бути убезпечені від наслідків війни, як тільки оцей механізм механізм страхування ризиків в час війни запрацює, він зразу, думаю, буде і приріст іноземного капіталу і інвестицій. Зараз так буде наступний рік, чи в бюджеті передбачені якісь суми, якісь бюджети на розвиток інфраструктури? Я розумію, що війна, але чи на інфраструктурні об'єкти в нас будуть певні кошти? Є план відновлення України, який уряд представляє на міжнародних форумах. Це одна частина. З іншої сторони, якщо брати державний бюджет, то наступний державний бюджет буде складним, і основні суми коштів будуть витрачатися на підтримку армії. Якщо не помиляюся, понад 50%. Звичайно, так. Оце основний акцент. Я думаю, що яка частина все-таки також буде і на інфраструктуру, тому що для того, щоб забезпечувати армію, треба все-таки нам і по чомусь їздити, і лікувати десь людей, і навчати дітей. Так, я думаю, що і цей аспект буде врахований. Але основні акценти – це армія. Щодо волонтерства, у нас на Львівщині, у Львові були неприємні випадки, коли, по суті, чинився тиск на волонтерів. Це історія з Літинським, з Дзиндрою. Чому це стається? І, якщо не помиляюсь, і ваша позиція, і мера були стати на захист волонтерів. Що з цими справами на зараз? Якщо брати взагалі волонтерство, це супер явище, люди, які дали нам змогу вистояти в перші дні війни. Звичайно, що якщо брати на даний час, це і на даний час без участі волонтерів доволі важко собі уявити будь-який позитивний процес змін в державі навіть час війни. Так? Але з іншої сторони, ми маємо чітко розуміти, що ми будуємо правову державу. І наше завдання робити все в межах законодавства. Я завжди казав за те, що якщо законодавство треба змінювати, воно зовсім, напевно, не пристосоване було на початку війни, ні до волонтерського руху, ні до війни, тому його треба змінювати. І оті речі, які траплялися, як на мене, це певні неврегульовані речі з законодавством. Так? Але є для нас для цього суд. Я думаю, суд мав би розставити всі крапки над «і», чітко дати роз'яснення і тлумачення того, що відбулося. Але ми справді вважаємо, що волонтери роблять величезну справу в ім'я України, і вони будуть величезною, їх внесок буде величезним в перемогу над Росією. Єдине, що я хотів би все-таки зазначити, знаючи, які в нас суди, може бути все дуже по-різному. Ні, ці справи набули такого розголосу, що кожен, хто буде приймати участь в цьому судовому процесі, має чітко бути розуміти, наскільки він є публічним і прозорим. Тобто нам, по суті, зараз завдання надати ще більшої публічності цим справам, щоб вони не були, якби, неправильно протрактовані судами? Наше завдання – зробити все, щоб в державі було менше корупції, менше бюрократії, щоб процеси були прозорі і люди почали вірити в інституції державні. Так само, як люди вірять в Збройні Сили України, так? Так само вони мали би почати вірити в суд, як приклад. Тому що поки ми цього не будемо, з однієї сторони, мати в тої віри, а іншої сторони, що поки суд не буде відповідати нашому баченню справедливості,
відповідно до законів, то ми правову державу не побудуємо. Натомість були історії з волонтерами, якщо не помиляюсь, це стосувалося Черкаської обласної військової адміністрації, і про травень йдеться, коли чиновники ОВА Черкаської були в схемах, так, задіяні. Пам'ятаю, потім почались розмови про це, що така це структурна історія про схеми, і приписували багато військових адміністрацій, зокрема Львівську. Чи ви знаєте про цю історію? Чи були якісь внутрішні розслідування? В нас, я не думаю, що тільки в моїй адміністрації, у нас постійні запити всіх правоохоронних органів, ми відповідаємо на всі запити правоохоронних органів. Я чітко кажу людям, які зі мною в команді, що ми маємо працювати чесно, чисто і прозоро. І ми маємо забезпечити цей процес. Чи є в лавах чиновників корупціонери? Звичайно, є. З другої сторони, чи є в лавах волонтерів корупціонери? Звичайно, що є. Це ми відображення нашого суспільства. Не можна сказати, що там, хтось там абсолютно не займається корупцією, хтось займається корупцією. Треба чітко розуміти, що ми маємо зробити все, щоб викорінити це як явище. З будь-яких рядів, в тому числі з чиновницьких, чи з волонтерських, я виступаю за то. І приємно працювати з людьми, які мають таку саму думку. Як зараз ОВА працює з іншими, так, органами місцевого самоврядування, зрешті-решт, з міською радою? Та стосунки рівні. Знаєте, спільний ворог об'єднує, немає що ділити. Питання запрягся і давай, щоб людям щоб працювати. Тут питання нема, що видумувати. Тут завдання на перемогу і все. Тому стосунки абсолютно адекватні, робочі зі всіма. З Андрієм Івановичем Садовим в тому числі? Абсолютно так само, так само. Абсолютно нормальні стосунки. Як часто спілкуєтесь з ним зараз? Переважно зустрічаємося на брифінг або на селекторах, які проводять уряд або президент. В мене таке питання до вас. Ви є очільником регіонального осередку обласного «Слуги народу». Наскільки це хороша історія, коли чиновник також є представником певної політсили? Ми перед собою ставили завдання мати якусь фракцію в обласній раді для того, щоб мати певні впливи на регіональну політику. Як ми б не хотіли, економіка тісно пов'язана з політикою. Якщо ти хочеш відігравати якусь економічну роль, ти також маєш відігравати якусь політичну роль в цьому суспільстві. На даний момент політика в нашій діяльності, як на мене, відсутня. Ми ще під час війни всі займаються роботою на перемогу, кожен на своєму фронті. І немає значення, яка ти партія. Я розумію, але я це називаю синдромом Швайки. Це моє власне трактування. Тому що коли ти належиш до певної політсили, тобі потім, це не в час війни, тобі потім дають певні якісь квоти там в міністерствах. Так, наприклад, юрист Швайка був свободівець, який отримав портфель міністра АПК. Ці, та, АПК. Чи це не є небезпечно? От я про це більше. Час покаже. Час покаже, гаразд. Як ви ставитесь загалом до «Слуги народу»? От які найбільші проблеми в партії ви бачите? Як на мене, це дуже спочатку була кадрова політика партії. Найбільша проблема, напевно, що ми не розвиваємо середки. А з іншої сторони, ми розуміємо, що це війна, і нам не до політичної діяльності. Це, а такі одіозні персонажі, як, наприклад, Тищенко, Бужанський, колаборант Ковальов? Це величезні проблеми, але я вважаю, що кожен має робити свою роботу. Якщо брати Львівщину, у нас немає таких одіозних ні людей. Люди мають оцінювати працю людини, так? І дивитися, що хто робить. Я більше до того, а не хто як виглядає. Ковальов, погодьтесь, ми по ділу оцінили. Абсолютно, я так само і кажу. Треба чітко оцінювати, хто що робить. Так. Я за. Ну, як на мене, на Львівщині є з одіозних Камельчук. Є хтось більш одіозний від нього? Юра, він був, як на мене,
Єдиною річчю, яку він мені запам'ятався з негативної сторони, це його антивакцинаторська компанія. Так. Я не раз з ним про це говорив, це внутрішнє персональне переконання. Або піар-хід, я до кінця не зрозумів. Але якщо це найбільший гріх львівського осередку, «Слуги народу», значить... Не все так погано, так? Так, значить, все таки ми це зробимо. Які у вас стосунки з Володимиром Зеленським? Як з президентом, величезна повага. Чи можете, умовно кажучи, набрати його в будь-який момент? І... Я розумію, що не з тому «Привіт, як справи», а у робочих питаннях. Чи є можливість набрати її, чи використовую цю можливість, не використовую? Вважаєш, завжди кажу, що якщо ти з чимось не справляєшся, це твоя проблема. Навчись вирішувати питання, менше дзвінків будеш робити назовні. Я отак до того ставлюсь. Як, на ваш погляд, змінила війна Володимира Зеленського? Як змінила Володимира Олександровича? Угу. Як на мене, цілковито змінила. Хоча, з іншої сторони, можливо, я не так глибоко його знав, так. Я б сказав, що він став одною з найбільш впізнаваних осіб в світі. Однозначно зараз. І це став він заслужено через свою твердість, віру в власний народ і віру в власну державу. І оцей, коли він казав, що прапор має України два кольори, це два кольори сміливості, це про нього. От це про нього. Причому мені здається, раніше дорікати в певному політичному інфантилізмі йому можна було. Там банально на промовах видно, що вони зараз дуже змінилися. Знаєте, кожна людина, напевно, відчуває свій час. Угу. Та, або кожна людина підходить під певні події. Я вважаю, що якби не Володимир Олександрович на посту президента України, а будь-то інший, напевно, ми б могли втратити державу. Він показав, що таке стійкість, і він залишився в Києві. Він залишився в Києві, і Київ став магнітом, який почав притягувати людей такої ж удачі. Сміливих, відчайдушних, які вірять в власну державу, вірять в власний народ і не готові здаватися. Мені здається, що це не тільки про Київ загалом, правда, зараз про Україну йдеться? Так, це про людей. Це, знову ж таки, про людей. І яскравий приклад до того зараз українця. Дуже яскравий приклад. Та, бо є оці батальйони Монако, Відня, може і добре, що вони виїхали. Все має бути на контрасті. Ми маємо бачити, які можуть бути люди, які можуть бути люди. Так? Порівняйте. І зробіть висновки. Згода. Дивіться, от чи знали ви про війну напередодні війни? Навіть не напередодні, за якийсь час, за місяць, за два? В повітрі був, напевно, таке відчуття, що може бути велика війна. Але тут питання, я по собі персонально скажу, чи хотілося мені вірити в те, що буде війна? Не хотілося. Людина або сприймає це, або не сприймає. Чи були ознаки того, що починається війна, якщо там розбирають 200 тисяч війська на кордоні, то буде війна чи не буде? Хочеться вірити, що то навчання. Але чи будуть збирати 200 тисяч війська на кордоні, щоб проводити навчання? Потім питання розвідданих. Нам дають дані, що, можливо, буде напад. Угу. Чи хочеться вірити в це? Це просто розвідання. Але це ще один аргумент. Чи люди вірять це? Всі, нас завдяки журналістиці, як на мене, доволі відкрите суспільство. Ці всі аргументи наводилися в будь-яких каналів. Так? Вороги починають розгортати госпіталі, військові, робити запаси крові на кордонах. Це теж для навчання. Але чи я, як голова адміністрації, хочу вірити, що починається велика війна? Не хочу. Я думаю, що це питання до кожного з нас. Чи вірили ми це, чи не вірили? Чи держава готувалась? Вона готувалась до початку війни. Ми розуміли, що з тою самою теробороною, законом про тероборону, да, розгортанням додаткових сил, розсередженням військових частин техніки. Це все проводилось. Але ще хотілося вірити в війну, не хотілося.
Чи я напередодні знав так, напередодні я говорив своїм товаришам, він чітко позвонив і сказав, що він, але це було вже 23-го числа, що завтра, що вночі зранку буде війна. Я сказав, ну... А що це за товариш? Я не скажу. Але це не я один, та, це багато. Ну, але не хотілося вірити. У мене цей день батько і брат були в Києві. Я навіть їм не позвонив. Не сказав, що я маю таку інформацію, бо я не вірив. От не вірив я в ті речі. Хоча, напевно, стільки було різних факторів, які про це свідчили, що треба було. Як ви дізнались про війну? Якщо дзвінок в телефонах, то і все. Область якось спеціально готувалася до вторгнення повномасштабного? Ну, ви знаєте, наша область, одна з найбільш мілітаризованих областей. У нас така величезна кількість частин зосереджена або новосформована, що чи готувалась область, постійно готувалась до військових дій. Величезна кількість людей з 2014 року воюють з Львівської області. Полігон, який проводив навчання за стандартами НАТО, ще це підготовка до війни. Це підготовка, напевно, до миру, але щоб до перемоги після, ну, після перемоги. Mm-hmm. Напевно, так, що ми готувалися, в такий спосіб готувалися. Зараз... Чи працювали нас госпіталя військові, працювали, чи військові проходили навчання, проходили. Який ще спосіб готуватись, тут теж питання. Готуватись до війни, то означає розбудовувати сильну свою власну українську армію. Це, напевно, підготовка до війни. Угу. Це ж не питання, щоб вистроїти війська на кордоні, а питання методично і правильно будувати українське військо. Оце підготовка. Зараз багато розмов про те, що з території Білорусі буде вторгнення і білорусів, зокрема. Чи область до цього якось спеціально готується? Чи є плани дій, протидій навіть? Звичайно, і штаб тероборони області, який координує діяльність всіх військових частин, які зосереджені на території області, і в тому числі правоохоронних органів, проводиться робота з встановлення інженерних споруд, захист об'єктів критичної інфраструктури, повна координація з оперативним командуванням захисту. Ще хотів запитати, чи був план дій на випадок того, якщо, не приведи Господи, Київ би впав. Тоді всі говорили, вороги, навіть наші західні партнери, що Київ довго не зможе встояти. Чи були такі плани, щоб ми тут боронились? Нам жодних розпоряджень щодо переміщення структур Львівської області не надали. У нас не було думки, і нам не доносили думку, що є можливість, що Київ впаде. Ми чітко розуміли, що Київ то столиця, будемо тримати. А щодо евакуації Львівської обласної військової адміністрації, теж не було таких планів і розмов? Жодних. Це ж питання, знову ж таки, державної машини і структури. В разі чогось є певний таємний документ, який тобі дають, і до того його і не бачиш, і не знаєш. Та? Тому... Таємного документа ви не бачили? Нам ніхто не було таких ситуацій, що треба було б евакуватися. Як зараз відбувається ваш звичайний робочий день, і скільки ви часу взагалі можете поспати? Та все залежить від... Знаєте, тут неможливо нічого спланувати. Основна проблематика, що дуже багато різної вхідної важливої інформації, вхідних справ, які треба вирішувати без планової діяльності. Тому деколи більше спиш, деколи менше спиш. Але як сон, то якраз не найбільша проблема в тому житті. З тим собі можна дати раду. Та. Можна більше спати, можна менше. Більше питання от. З тими проблемами, які виникають. Це часом не дає спати. І як відбувається ваш робочий день, коли підйом? Які перші питання потрібно вирішувати? Та по-різному. Стараюсь. 6:30 підйом. А там далі як піде. Є якась річ на вашій посаді за час вашої каденції, про яку ви жалкуєте, що можливо не так зробили, можливо не зробили? Я завжди кажу, що основна проблема, напевно, це те, що я недостатньо приділяю уваги своїм дітям, своїй сім'ї. Це для мене найбільша проблематика і найгостріша проблематика. Все, всім іншим даємо собі раду. Найбільше досягнення ваше? Я всім кажу, мої діти.
і більшого немає. Чи був взагалі час під час війни, що ви подумали, боже мій, куди я встряг, навіщо я сюди вляпався? Та, ви знаєте, я люблю виклики, та, але я коли прийшов на посаду голови адміністрації, через кілька тижнів почався ковід. Це для мене був, напевно, найбільший виклик в той час. Але потім почалась війна. Ще один величезний виклик. Але людина має працювати над собою для того, щоб вміти приймати виклики і знати, що з ними робити. От це постійне самонавчання, самодисципліна. І це речі, які, напевно, даються найважче. От самодисципліна і самонавчання. Якщо оце опановуєш, то будь-який виклик можна сприймати і з ним боротися, і давати йому ради. Якщо так подумати, то який був важчий виклик? Ковід чи війна для області? Морально і психологічно, звичайно, війна. Це нищівне порівняти. Це кількість втрат людей, знайомих. Ці такі процеси, які навалились в один момент. Але з іншої сторони, важче був, напевно, перший виклик ковідівський для мене, як для роботи. Тому що структура, яку ти тільки опановуєш, знання, які ти впитуєш, проблеми, з якими ти ніколи не стикався. Все решта, коли ти вже механізм налаштований, ти розумієш, як твоя структура реагує на ті проблеми, так? Як люди твої реагують. Ти вже привів з собою певну команду, яка вже вміє, та? І щось знає. Тоді працювати легше. От з війною працювати було легше, тому що було вже якесь розуміння надзвичайних ситуацій. Але це морально набагато важче, ніж ковід. Як зараз область працює з ветеранами, їх буде, як би ми цього не хотіли, все одно все більше і більше? Чи є програми? Якщо брати обласну програму, є, звичайно, програма департаменту соціального захисту. Але ми чітко розуміємо, що зараз коштами обласного бюджету і програмами обласного бюджету не зможемо покрити потреби, які виникають людей, які пройшли жахіття війни, воїнів наших, їхніх сімей. Тому наше завдання на наступний рік – доповнити і закрити прогалини державних програм, які будуть впроваджені. Так? Ми чітко про собою ставимо завдання, щоб подивитись на нюанси, які виникають з державними програмами, і допомогти їх адаптувати і закрити оті такі прогалини, якщо вони будуть. Оце таке бачення, але ми ще не маємо прийняти державного бюджету, що не приймали обласний бюджет. Але думаємо над програмою, розробляємо її. Але з іншої сторони, ми чітко розуміємо, що величезна потреба – це психологічна, психоемоційна допомога. І оця сфера не закрита. Напевно, наголос на ній обов'язково будемо робити. Зараз розробляємо разом. Відкрили вже консультаційно-координаційні центри по області і шукаємо партнерів серед середовища громадських благодійних організацій для того, щоб навчити психологів надавати допомогу, в тому числі і ветеранам. Крім того, діє центр надання допомоги родинам військовослужбовців, які також працюють над юридичними, психологічними, емоційними і побутовими аспектами допомоги сім'ям військовослужбовців. Насправді, ви вже засумували за тими часами, коли можна думати лише тільки про інфраструктуру, тільки про господарку. А ми постійно думаємо. Ми цього року відкриємо кілька садочків, доремонтуємо кілька стадіонів. Я вважаю, що для того, щоб люди лишились тут жити, перш за все, треба перемагати і боротися – це абсолютна річ. А з іншої сторони, ми маємо надавати послуги, ми маємо зробити медицину якісною, ми маємо дати людям можливість освіти якісної, ми маємо дати можливість їздити по хороших дорогах і дихати свіжим повітрям. Та якщо ми цього не забезпечимо, то люди не будуть залишатися тут. Оце речі, які обов'язково треба робити. Їх не можна відкладати, казати, що закінчиться війна, тоді за то візьмемося. Нічого подібного. Це саме стосується робочих місць і достойної зарплати.
неправильно казати, що прийдіть сюди, у нас тут дешева робоча сила, нічого подібного. Я б хочу, щоб люди, щоб підприємства, які сюди заходили, казали, ми заходимо сюди, бо тут створено таке екосередовище, де люди хочуть жити, виховувати своїх дітей і отримувати достойну зарплату. При цьому вони кваліфіковані працівники, тому ми хочемо сюди зайти. Отак би хотіли, щоб бачили Львівщину. На сам кінець, яка має бути наша перемога, так, щоб ми зайнялись виключно медициною, спортом, дорогами? Перемога. Перемога має бути абсолютна. Перш за все, ми маємо вигнати ворога, і з другої сторони зрозуміти, що цей ворог будь-якої миті може пройти. Має бути, що в наших головах має бути, що ми кожен день маємо ставати з думкою, що ми маємо бути готові захищати державу. А демілітаризація нашого ворога? Я думаю, демілітаризація, денацифікація – все про них. Напевно. Але це наступні етапи. Якщо ми виженемо їх, будемо готові до будь-якого моменту дати ще раз їм відсіч, коли б вони не прийшли, це і буде перемога. Сильне українське військо. Ми можемо розраховувати на репарації за цей терор, за ці знущання, за ці руйнування, які ворог нам приніс? Абсолютно. Це, якщо ми віримо в ці цінності, за які воюємо, ми в них віримо. Якщо світ справді вірить ті цінності, які постійно декларував, то ми маємо їх отримати. Але я так розумію, що це третій крок після нашої перемоги на кордонах, після демілітаризації і денацифікації. Я завжди так щось привик, знаєте, надіятись на свої сили. Все, що зробив, то отримав. Це, звичайно, буде крутий, класний бонус, на який ми заслуговуємо. Але давайте працювати важко, щоб здобути цю перемогу. Дякую вам за розмову. Дякую вам. Це був Максим Козицький, голова Львівської обласної військової адміністрації. Дивіться Львів Медіа, підтримуйте, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Бережіть себе, побачимось.